Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві співмешканки. 44-річний чоловік, щоб відвести від себе підозру, наступного дня після скоєного зателефонував до служби 102. Пізніше затриманий зізнався, що посварився з жінкою, розлютився, схопив шарф та задушив свою подругу. Згідно судмедекспертизи, смерть потерпілої наступила в результаті механічної асфіксії. На слідуючий день проведеними протимошковими заходами співробітниками карного управління карного розшуку Миколаївської області, також карного розшуку Інгульського відділу поліції був встановлений та затриманий злочинець. На теперішній час він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Запальні танці та пісні про любов до батьківщини. Аби підняти бойовий дух миколаївських бійців та з нагоди 99-ї річниці Соборності, до міста завітав академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Ансамбль існує 75 років. Миколаїв – третє місто, до якого завітав творчий колектив. У рамках тур «Південним регіоном» артисти вже побували в Ізмаїлі та Одесі. Один з керівників ансамблю Володимир Бугаєць розповідає, мають на меті підтримати військовослужбовців у нелегкі для України часи. Це досить актуально, мистецтво та військова справа, тому що військовослужбовці зараз потребують найбільшої уваги та підтримки. І, звичайно, ми всі розуміємо, що моральна складова, вона є основною в діяльності і в службі військовослужбовців, тому саме підтримка їх моральності, додавання їм більше позитивних емоцій, щоб хоча б на певний час вони відволіклися від тяжкої небезпечної служби. Заслужений артист України Владислав Зайцев у ансамблі майже 10 років. Сам пише пісні та музику. Співак виконав композицію про нацгвардійців. Сьогодні мені дуже приємно представити пісню «Національна гвардія», яка саме була написана та створена на вірші Володимира Мельникова саме для наших гвардійців, які сьогодні у залі, щоб підтримати їх дух бойовий. Ви закордовані боя, безкомпромісні запеки, Солістка ансамблю Ганна Петраш не тільки співала, але й запрошувала миколаївських військовослужбовців до танцю. На концерт запросили миколаївських нацгвардійців. Серед них Анатолій Онуфрійчук. Чоловік грає в оркестрі Нацгвардії України військової частини 3039, тому як ніхто інший розуміється на музичному мистецтві. Розповідає, у таких артистів є чому повчитися. Ми їм трохи завідуємо, тому що вони займаються таке своїм ділом, вони не стоять по нарядам, як ми стояли в містах, стали наряди, тому що грати, а повинні бути кожен день має бути репетиції, розумієте? Тому коли відривають до 2-3 місяці по нарядам, а потім грати. Завітали на концерти миколаївські школярі. 15-річний Хуршет навчається у 9 класі, мріє стати військовослужбовцем. Каже, пісні про воїнів і батьківщину надихають. Сьогодні більше всього мені подобались пісні, і танцюють, але більше всього мені подобались пісні для героїв. Герої не вмирають. Вона душевна, заділа до серця. Артисти виконали 19 номерів. Завтра академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України дасть концерт у Херсоні. Це останнє місто туру південним регіоном. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.